Так, доброго дня, сьогодні на нас вільвет. Відповідно, нас вже основа профарбована фарбою на латекс. Зараз наносимо вільвет самий. Вільвет ми наносимо матовий, закатуємо його, звичайно, валіком в один шар. Так само колір досить насичений, тому що ми пробуємо стенд для замовника. Відповідно, наш стенд пофарбований, так само вільвет ми вже взяли, розвели, закатуємо його, звичайно, валіком. Він у нас розведений на відсотків 20, для того, щоб легше катався і не було самої стиковочки. Так само не було шигрень, через те, що на матовому вільвіті цього не бажано. В принципі, на будь-якому вільвіті цього не бажано. Стенд ми прокрасили, зараз будемо чекати повного висихання. Продовжуємо наносити вільвіт, у нас вже основа відповідно висохла. Зараз беремо і наносимо самий шовкостомату вільвіт.